загортати, щоб прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Чимало людей ще з самого маличку мріють водити авто. Щоправда, у кожного свої забаганки. Комусь до вподоби легковик, а комусь – вантажівка. У якому віці можна отримати водійське посвідчення та що для цього необхідно, ми з'ясуємо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Законодавством України чітко регламентовано порядок отримання посвідчення на право керування транспортним засобом. Транспортні засоби, керування якими дозволяється за наявності посвідчення водія, залежно від їх типів і призначення, поділяються на категорії. А1 – мопед. Скутер з об'ємом двигуна менше 50 см кубічних. А – мотоцикл з об'ємом двигуна більше 50 см кубічних. Б1 – мотоцикл з коляскою з об'ємом двигуна більше 50 см кубічних. Квадроцикли. Б – легковий автомобіль з повною масою до 3,5 тонн. С1 – вантажний автомобіль з повною масою від 3,5 тонн до 7,5 тонн. С – вантажний автомобіль з повною масою більше 7,5 тонн. Д1 – мікроавтобус з кількістю місць до 16 чоловік. Д – автобус з кількістю місць більше 16 чоловік. БЄ – легковий автомобіль з причепом. С1Е – вантажний автомобіль категорії С1 з причепом. СЄ – вантажний автомобіль категорії С з причепом. С1Е – вантажний автомобіль категорії С1 з причепом. СЄ – вантажний автомобіль категорії С з причепом. Д1Е – автобус категорії Д1 з причепом. ДЄ – автобус категорії Д з причепом. Т – трамваї і тролейбуси. Право на керування транспортними засобами надається особам, які досягли відповідного віку. Розпочнемо з категорії А1А. Особа може отримати з 16-річного віку. Потім категорія БЦ з 18 років. Потім, значить, з 19-річного віку категорії БЄ, С1Е і СЄ. І з 21-річного віку виходить категорія Д1Д, Д1Е і ДЄ. І на трамвайбус, і на трамвай, і на тролейбус. Посвідчення водія надається за умови, що людина не має медичних протипоказань. Закінчила підготовку, перепідготовку водіїв транспортних засобів за відповідними програмами в акредитованих Державтоінспекцією закладах. На сьогоднішній день в місті Вінниці в нас налічується біля 18 учбових організацій, які проводять навчання та підвищення кваліфікації водіїв. Закінчивши навчання в певній організації, вони отримують свідоцтво, і з цим свідоцтвом, з паспортом, медичною довідкою, фотографіями, вони приходять в центр Державтоінспекції, де, здаючи документи, складаючи практичний та теоретичний іспит, отримують посвідчення водія. Учні автошкіл складають в Державтоінспекції іспити – практичні і теоретичні. Теоретичний іспит здають у спеціально обладнаному класі – за комп'ютерами. Тут учні відповідають на 20 питань. Саме у такий спосіб перевіряються знання правил дорожнього руху та інших предметів, передбачених програмою підготовки. Під час такого іспиту дозволяється дві помилки. Під час практичного іспиту перевіряються навички керування транспортними засобами відповідних категорій на автодромі Державтоінспекції. Якщо він здав теоретично, на практиці не здав, то допускається перездача практичного іспиту ще три рази, якщо не здав, на перепідготовку. Краще вчитися на автомобілі, який ще з часів Радянського Союзу, вони більш тяжкі в управлінні, але потім, коли він сідає за новий автомобіль, йому набагато легше. Немає людей, які не вміють їздити, вони просто не хочуть. Іспити приймають інспектори відділу екзаменаційної роботи та інструктори з автошкіл. Іспити проходять протягом одного дня. У нас практикується, якщо ми на 9 годин приймається іспит теоретичний, на 11 годин виходять на автодром, здають практичний. Після 2 години, після обіду, група, яка здала іспити, всі члени групи, які здали іспити, отримують посвідчення водія. Після 2 години. В цей же самий день.
Для отримання посвідчення водія при собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код, екзаменаційну картку, свідоцтво про закінчення курсів, медичну довідку, дві кольорові фотокартки розміром 3,5 на 4,5 см. Строк дії посвідчення водія становить 30 років. Отто, щоб отримати водійське посвідчення, вам необхідно. Крок перший – досягти відповідного віку. Крок другий – визначитись, яким автотранспортом прагнете керувати. Крок третій – визначитись, в якій автошколі будете навчатись. Крок четвертий – здати іспити. Крок п'ятий – отримати водійські посвідчення. Отож, підведемо підсумок. Отримати водійське посвідчення зовсім не важко. Головне – досягти необхідного віку, навчитися керувати автівкою, здати іспити і кататись собі на радість. Та не забувайте народну мудрість – тихіше їдеш, далі будеш. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми разом спробуємо вирішити усі ваші наболілі питання.